У Переяславі Хмельницькому прощаються із дитиною, яка загинула через постріл в голову. Кирилові було 5 років. У дворі будинку, де мешкав хлопчик, відправили панахиду, по тому жалобна процесія рушила на місцевий цвинтар. На похороні рідні дотане сусіди, друзі сім'ї, зле стало у бабусі Кирила. Двоє спецпризначенців зазнали травм під час вчорашніх сутичок біля поліцейського відділку в Переяславі-Хмельницькому. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження. Про це нашим кореспондентам розповів речник поліції Київської області Микола Жукович. Вчора ввечері з вимогою покарати винних у вбивстві 5-річного Кирила люди вийшли до управлінь поліції в різних містах України. Зокрема, з'їхалися й до Переяслава-Хмельницького, де минулої п'ятниці вистрілили в дитину. Палили фаєри та підривали петарди, намагалися написати на стіні поліцейського райвідділу слово «вбивці», їм завадили силовики, зчинилися сутички. До мітингарів вийшов виконувач обов'язків очільника поліції Київщини Андрій Ніботов. Сказав, зброю, з якою стріляли по гарячих слідах, встановити не вдалося. Ймовірно, це була рушниця малого калібру.